Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 листопада. Сьогодні у випуску. Ремонт доріг, освітлення і облаштування зон відпочинку. У Сумах оновлюють Курський мікрорайон. Громадські діячі звинувачують тепловиків у використанні сумнівної методики обрахунку тарифу. 5 авто в одній ДТП. Ланцюгову аварію спричинило відірване колесо. 100 років революції або перевороту. Чи знають сумчани про події вікової давнини? Ремонт доріг, заміна підземних комунікацій, облаштування скверів і спортивних майданчиків. Як тривають роботи у Курському мікрорайоні, перевіряє особисто міський голова. Олександр Лисенко переконує, жоден мікрорайон Сум не залишиться без уваги і всі будуть внесені до програми соціально-економічного розвитку. Коли востаннє ремонтувалася дорога між Курським ринком і 7-ю школою, місцеві не знають. Говорять, скільки себе пам'ятають, ця ділянка була непрохідною і непроїзною. Цього року тут розпочали ремонт. Об'єкт інспектує міський голова. Скільки раз сюди приїжджали, люди тут казали, що, зробіть дорогу. Спасибо, звісно. Ви розумієте, ми не робили чого, тому що її не можна було робити, тому що ви знаєте, що тут йдуть комунікації. Іде отак вода, йде до середини вулиці, і середини вулиці там йде далі тепло. 400 метрів теплотраси поміняли. 400 метрів теплотраси тут замінили. Спасибо вам большое, що ви на нас заботитесь, хоч приємно дійти, а то йдеш отак, грязі вічно, не пройдеш ні з дитиною, ні з коляскою. Вартість робіт – 4 мільйони гривень. Чи встигнуть поладнати дорогу у цьому році, залежить від погодних умов. Немножко затягнулись роботи, але просто підійшли до цього об'єкту комплексно. В 2016 году поміняли тут водопровод в повному об'ємі, поміняли теплотрасу. Чому? Тому що немножко другой подход теперь к ремонту дорог. Это личное указание мэра города. Вот, поменяли все сети здесь. После этого начали заниматься непосредственно дорожным покрытием. Триває ремонт дороги і по вулиці Ковпака. За словами мера, вона має стати однією з основних артерій житлового масиву. Заїзд буде до Ковпаки, до Курського ринку, заїзд до Курського ринку з проспекту Курського, а виїзди будуть два. Це виїзд по Нижній Ковпака і виїзд по Лесі Українки. Оце з величезного мікрорайону буде два виїзди. Їми можна буде користуватися. От ми зараз закінчуємо Томонюка і Лесі Українки зроблено, а вулиця Нижня Ковпака, ми в цьому році її почали, зробили цей заїзд з вулиці Ковпака, зробили розв'язку і вже майже більше 200 метрів ми пройшли ремонтом цієї дороги, це капітальний ремонт. Вона буде перехідним об'єктом на наступний рік. І в наступному році ми обов'язково її зробимо. Поруч півтори роки тому було облаштовано футбольний майданчик. Мер говорить, нині тут грають команди будинків і навіть мікрорайонів. Для зручності спортсменів зробили освітлення. Видя, що ми, собственно, виконуємо все, що обіцяємо, вот, люди попросили зробити тут вот такий вот сквер, який, опять же, постійно ми улучшаємо, тому що изначально тут була тільки тротуарна плитка і посадка трави, потім люди говорять, а давайте зробимо освітлення. На сьогоднішній день піднявся питання, а давайте ще зробимо беседки. Но більше всього мені подобається те, що люди самі за цим слідять. Вони слідять, убирають. Останні роботи тривають і поруч з будинком номер 25 по вулиці Лесі Українки. Жителі дочекалися власного євродвору. І так по кожному мікрорайону ми будемо робити і сквери, і тротуари, і дороги, і спортивні майданчики, і дитячі майданчики. І це буде в наших планах не тільки на 2018 рік, і не тільки закінчимо в 2017 році. Це буде також і в партиципаторному бюджеті, тому що мешканці будуть самі обирати, голосувати. І ми будемо це втілювати в життя. І далі ми будемо працювати. І в планах у нас є. У нас є програма розвитку 12 мікрорайону, окрема програма міської ради. Я думаю, що треба зробити програму розвитку кожного мікрорайону, щоб вона соціальну програму економічного розвитку нашого міста входила окремим напрямком по кожному мікрорайону. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. В якому стані міські очисні споруди? Чи загрожує Сумам екологічна катастрофа? І хто є найбільшим забруднювачем води? Наші кореспонденти дізнавалися на міськводоканалі. Цей потужний брудний потік і є неочищені каналізаційні стоки з усіх районів обласного центру. Їх приймають тут, на очисних спорудах міськводоканалу. Найновішим об'єктам тут більше 20 років, а найпершим – півстоліття.
Очисні споруди в Сумах побудовані якраз тут, перша черга в 68-му році, друга черга в 78-му, потім в 88-му і четверта черга в 94-му році. Загальною продуктивністю 146 тисяч метрів кубічних на добу. На першому етапі механічної очистки стоків виловлюють папір, ганчір і обрізки овочів. Увесь цей непотріб замість сміттєвих баків опиняється в каналізації, дякуючи сумчанам. Але найголовніша проблема підприємства – це стоки промислові, що містять у високих концентраціях хімічно-агресивні речовини. У промислових стоках там і солі важких металів, дуже впливова хімія, яка впливає на біомасу нашу і яка тоді гине. І, звичайно, не очищає. Дуже впливає нафтопродукти, молокопродукти, виробництво наших хлібопекарень. Це дуже затратна частина виробництва, як кажуть, кінцева. Тобто забрати стоки, їх очистити до певних норм, і тоді можна тільки скидати нам на очисні споруди. Головний інженер говорить, потрібні зміни в законодавстві, які б зобов'язали виробників дбати про екологію. Нині ж для екологічних служб винний в усьому сам водоканал. Ті інгредієнти, які поступають від промисловості, а вони не повинні сюди поступати взагалі, тому що в свій час і у всьому світі розділені стоки на промислові і на господарсько-побутові. У нас, на жаль, так склалось, що і господарчі, і промислові попадають в одну трубу. А екологічна інспекція, кажуть, сидить на трубі і заміряє скільки. Тому що вони розраховані на одні параметри роботи прийому стічних вод від населення, тільки від населення, наголошую, а поступають зовсім іншого складу. Виходить, тепер що ви головний забруднювач? Ми тепер головний забруднювач, хоча я кажу, на сьогодні ті правила, які діють, їх підприємці оскаржували, подавали в суди. Слава Богу, ми виграли процедуру судову. Більше того, промислові підприємства, навіть якщо і користуються своїми відстійниками, залпово скидають стоки у міську каналізацію. Йдуть так звані несанкціоновані скиди, залпові, тому що вони накопичують, щоб ми їх не штрафували, коли беремо контрольні, в контрольних колодязях проби на аналіз, що вони нам скидають. Вони накопичують. Вночі скинули. Якщо пропускна способність на сьогодні очисних споруд 2 200 2,5 тисячі, приходить залпово до 5 тисяч. Тобто вони перегружені, йдуть витоки, виноси і, звичайно, попадає в річку. На підприємстві шукають шляхи і спосіб розпочати реконструкцію очисних споруд. З міського бюджету виділено 3 200 000, проводимо реконструкцію грабельної, щоб уловити то сміття, яке, на жаль, населення скидає в унітази і воно попадає до нас, що заважає очищенню. Виділені кошти 2 мільйони на розробку техніко-економічного обґрунтування і предпроєктних робіт, що буде в цьому році зроблено. А далі піде процедура пошуку інвестора або кредитонадавача, який виділить нам кошти і буде проведена реконструкція. Поки підприємці і великі супермаркети не будуть мати локальних своїх споруд, щоб тут яку не робили ми реконструкцію, вона нічого не дасть. Втім, заспокоюють, нині всі параметри в межах норми, і екологічна небезпека через залпові скиди і брудні промислові стоки Сумам не загрожує. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Вже 14 років Суми Теплоенерго використовує сумнівну з точки зору закону методику обрахування тарифу, запевняють громадські активісти. Внаслідок цього сумчани переплачують за тепло більше 150 мільйонів гривень. Чому? Дивіться далі. На сьогоднішній день обща сума затрат на топливо, яке зжигається в ТЕЦ, порядка 455 мільйонів гривень. І от більша частина з цих грошей
ложится в качестве затрат на наши плечи. Хотя мы не являемся потребителями их электрической энергии производимой, мы являемся потребителями тепловой энергии. А тепловая энергия – это уже побочный продукт от производства электрической энергии. Почему мы должны платить и нести большую сумму затрат? На протяжении последних 14 лет тепловики пользуются абсолютно незаконной методикой, что позволяет им перегрузить на наши плечи дополнительных, необоснованных 150 миллионов гривен. То есть это все закладывается в тариф, и мы вот поэтому и платим эти завышенные тарифы. 5 авто в одній ДТП. Біля мосту, що поєднує вулицю Героїв Крути Троїцько, зіштовхнулись кілька машин. Причиною ланцюгової аварії стало відірване колесо однієї автівки та екстрене гальмування інших. Деталі у сюжеті. Розбиті бампери та розтрощене скло. Такі наслідки ДТП, що сталося на спуску з вулиці Троїцької на Героїв Крут. Учасниками аварії біля мосту стали одразу 5 авто. Водії говорять, все почалося через колесо «Пежо», яке відлетіло на ходу і потрапило на зустрічну смугу. Ну як, їхав я зі сторони от Черепіна, да? Їду, смотрю, як летить колесо, але мені діватися нікуди. У мене справа йде фура 20-ка на підйом, це він і «Пежо». У нього оторвалося колесо, і от причина аварії тільки в ньому. Не було б оторвано колесо, не було б такої аварії. Водій «Пежо» запевняє, автомобіль у нього справний. Він регулярно перевіряє машину на СТО. Востаннє був кілька тижнів тому. Тож гадки немає, чому так сталося. За його словами, дорога на цій ділянці проблемна. Где-то на каком-то то ли бугру, то ли еще почувствовал как такой как удар в колесо и почувствовал, что машина начала сильно шатать, сильно так вот кланять. Я плавно притормозил, ну, цепляя бордюр. Остановился, а когда вышел, увидел, что тут получается 4 машины, и мое колесо ударило, когда отскочило, там то ли на яме, то ли еще где-то ударило в газель. Водії припускають, масштабна аварія сталася з вини кількох водіїв. Мовляв, у ВАЗ 2106 не працюють гальма, а Deosens перевищила швидкість та не дотримувалася необхідної дистанції. Обратіть увагу на мій тормозний путь. От, смотрите, у мене метр півтора тут виходить максимум. І тормозний путь Deo. Да. Вот покажіть на відео, скільки у нього произошло. Ну, я вважаю, що... Вина однозначно СТС. Потому что, смотрите, скорость тормоза. При полной остановке, да, удар в газель. То есть несоблюдение дистанции. Скоростной режим. И тормозной путь. Смотрите, какой тормозной путь. То есть скорость была превышена. Ну, мое мнение. С другого боку, так же самое несоблюдение дистанции шестерки плюс неробочие задние тормоза. Водій Deosens в свою чергу провину заперечує. Говорить, все сталося за лічені секунди, а правила він не порушував. Ой, в шокі. Я зараз знаходжусь в такому шокі, що предыдущий водитель говорить, що водитель Сенса не виноват. Він би не успів би все одно затормозити. Водитель Газелі признався. Решта водіїв коментувати ситуацію відмовились. Я не буду нічого говорити. Извините. Виберіть камеру. Коментарів не буде. За інформацією патрульних, постраждалих немає, а винного визначить експертиза. Я вважаю, що це моє колесо відірвалося, відкрутилося, відірвалося. Тому такі пошкодження на газелі. Ну і задні теж, мабуть, прозівали. Будемо перевірку проводити. Ну, зараз так з бухти-барахти казати не можна. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. 3 обручки та банківська картка. У 6-й обікрали 73-річну пенсіонерку. Зловмисників поліція затримала на гарячому завдяки сусідці, котра повідомила про злочин. У власному під'їзді жителька шостки помітила 3 підозрілих чоловіків. Поняла, що вони піднімаються за мною. Ну, зайшла додому і швидко закрила двері за собою. Вот. Потім, через некоторое время... Я посмотрела в глазок и видела, что на моей площадке они стоят и скрывают квартиру. Жінка зволікати не стала і одразу повідомила поліцію, що у квартирі 73-річної пенсіонерки орудують квартирні крадії. Чоловіків 25-30 років правоохоронці затримали на гарячому.
Під час затримання у останніх було виявлено 3 обручки та банківська карта, яка належить непосередньо власниці квартири. На даний час, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. У чоловіків, які виявилися жителями міста Бровари Київської області, знайшли рукавички, набір відмичок та викрутку. Але затримані не поспішають зізнаватися у скоєному. Пан став ще чистої води. Вас затримали у квартирі, якій? Я дав квартири. Квартири? Квартири, квартири. Ну, що ви робили там, в чужій квартирі? Ну, що я знаю? Чоловіки в ізоляторі тимчасового тримання. Це був їх перший злочин, чи вони серійні крадії, з'ясовують правоохоронці. Поки що чоловікам загрожує до 6 років позбавлення волі. Це інформація обласного управління Нацполіції АТВІ. Сто років жовтневої революції у Сумах відзначили мітингом та покладанням квітів до братської могили жертв громадянської війни. Про що згадують міські комуністи у святковий для них день, дивіться далі. В цей день ми виходимо сюди, щоб люди пам'ятали той день 7 ноября, коли ми имели возможность свободно виходити на площади, проводити цей день празднично, з піснями совєтськими, піснями з хорошим настроєнням. Тут дійсно були для нас праздничні дні. Як зберігається в історії, повстання робив під проводом Спартака, хоча пройшло багато-багато років, століть. Як зберігається Паризька комуна, яка протрималася 72 дні. Радянська влада насправді протрималася 72 роки. Це наша історія. Вклонімося їй і цим людям. Ми заказали юбілейну медаль. Вона буде на днях. Ця медаль – це торжество, щоб в людей було на груді постійно напоминання, що був такий день, коли люди взяли власть в свої руки. І як би сьогодні не пытались извращати, унижати, нагнітати обстановку возле кожної личності, яка вище значительно всіх їх вместе взятими. Вони нахтяні стоять, ці Порошенки і його друзі, і побратими по цьому грязному ділу, нахтяні стоять Владимира Ілліча Леніна. Народ восстав проти бандитизму чиновників, паразитичного класу і побідів. И мы построили настоящее государство, которым гордился весь мир. Но не беда народа нашего, что они не смогли отстоять эти завоевания наших предков. И мы всегда будем помнить этот день. І цих людей. Чи пам'ятають сумчани події історичної давнини та як оцінюють їх вплив на історію, дізнавалася наша знімальна група. А, так я ще тоді не родилась взагалі. І в Совєтському Союзі теж не жила. Вистріл з бокового орудия крейсера «Аврора» по Зимньому дворцу холостим зарядом. И привел к перевороту Великой Октябрьской социалистической революции. Конечно, помню. Ну, наверное, блин, честно, уже забыл. Нет, первая была революция в 5-м году, а потом уже в 17-м. Ну, ничего хорошего не могу сказать по этому поводу. Про Ленина что знаете, кто это был? Девушка, не спрашивайте, но я не знаю. К такой персоне, как Ленин, я отношусь крайне негативно. А потому что у нас бы могло бы быть свое государство, если бы не он. Это больше известно как Октябрьская революция, но я предпочитаю назвать это переворотом. Надеюсь, вообще забудь это событие и больше не вспоминать. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.